що розділяєте з Україною цю пам'ять, жертв Голокосту. Україна розділяє з усім світом, і весь світ розділяє з усіма рідними і близькими тих часів, тих жертв, з усім єврейським народом. Для нас велика честь за те, що ви сьогодні присутні тут, за вашу підтримку, за вашу небайдужість. Мені здається, що це ключові речі, слово і байдужість – це те, що принесло хвилю нацизму, принесло у світ саме це зло. І тому ніколи знову всім бажаємо миру. Дякуємо, що в ці складні часи ви всі разом з Україною.